салончик хондочки моей. Девяносто рік Honda. В принципі, комплектація. Це овочна комплектація, нічого такого тут. Але в принципі, знаєте, от Honda так люблять дати вам все необхідне. Хоч і вважається, що тут нічого такого немає. Але вам тобто, лишнього ніби не дали, але вам воно в принципі не особо і потрібно. Тут є кондиціонер, склопідйомники, водійський автоматично опускається, електролюк, підігрів заднього скла, протитуманні фари передні, задня туманка. Регулювання руля по висоті, дві подушки безпеки, ремні безпеки передні, задні, підстаканники тут два, ззаді там один, попільничка ззаді, тут попільничка, бардачок, підсвітка замка цього зажигання, центральний замок, електрозеркала, що ще, коректор фар, така ручка, бачите. В принципі, бардачок такий класний тут собі, двойний такий, бачите, і одразу підлокотник він дуже класний. Ну, сідушка оця піднімається, опускається, регулюється, нормальна штука. Пластик весь м'ягенький, сюди. Ви, напевно, прогинається, так? Да? Короче, така машинка. П'ятиступінчата механіка. Двигун такий, F20A4 на 133 кінських сили, одновальний, 16-клапанний. Передній привід, диски тормоза всі 4. Підсвітка багажника ще є. Тут є ще така блокіровка на замок. На ключ можна закрити цей. Ключом заблокувати лючок бензобака і багажник. Якщо тут ключом закриєте, то ви вже його не відкриєте. Сидіння такі з боковою підтримочкою класною. Велюрчик, дивіться, скільки 20 скільки років машині, 23 чи скільки там вже. Велюр, дивіться, який хорошенький. Може видно отак, да? І, бачите, він начіпається просто. Але. Машина не прибрана, я нічого не готував, просто так от на дворі. Ну така. Honda дуже класна ергономіка, тобто все під рукою, все дуже зручно. Їдеш, ти не дергаєшся до сюди. Люк, тут кнопочки люка тут, а не так в криші роблять, знаєте, під рукою все там нажав собі. От. Руль, дивіться, який 200, скільки в мене. Ой, 334 тисячі пробіг. Все оригінальне, рідне, що. Все оригінальний велюр. Все, зручно. Це сидіння. При відкидуванні автоматично вперед від'їжджає. Такий прилюдик.